І навіть під час карантину зіркам завжди є чим похвалитись в своєму інстаграм. І я вже готова показати вам найцікавіше. Поїхали! Тіна Кароль. Там, де гори полонини й чкурнула з великого міста зі своїм сином Веніаміном, днями народна артистка України. І залюбки поділились на своїй фан-сторінці ось такими яскравими фото та відео. Привіт усім з Губерли. Веня, змочився? Так. Ого, навіть на Губерлу піднялись, які молодці. Я також там була колись, відчуття неймовірні. Тож і Тіна закликає всіх своїх прихильників обов'язково навідатись Карпати та насолодитись просто неймовірною красою природи. Ну що ж, навідаємось. Мадонна. Кому природа, а кому... Нещодавно 61-річна американська поп-королева просто шокувала прихильників Інстаграм своїм відвертим знімком. Так зірка поділилась на своїй сторінці, вочевидь, архівним фото в прозорій білизні і, ну, дуже відвертій позі. А тому, хто образився на це фото, я хочу повідомити, що я успішно закінчила університет. Мені плювати. Спасибі, що прийшли на випускну церемонію. Клас 2020. Підписала Мадонна. Оце так випускниця, слів нема. Ну, якщо що, то я все там прикрила смайликами. Олексій Потапенко і Настя Каменських. Яка краса! Нещодавно відоме зіркове подружжя відсвяткувало першу річницю весілля. І закохані зворушливо привітали одне одного в інстаграм ось такими красивими знімками. Ні весілля, ні розпис, ні перша річниця, ні всі наступні не мають ніякого значення. Найголовніше – це незвичайний, незрозумілий зв'язок між нами, написала співачка. Перша річниця, ситцеве весілля, люблю Каменських, спасибі тобі, лаконічно відповів Олексій. Що ж, приєднуємось і вітаємо Потапа і Настю з їх ситцевим весіллям. І як прокоментували 90% прихильників цієї солодкої пари під фото, віточок вам, як на небі зірочок. Маша Єфросиніна. Невдалі фото, не біда. Так прокоментувала свої знімки в інстаграм популярна українська телеведуча, яка напередодні святкувала свій день народження. Чарівність віку в тому, що багато речей, які дратували тебе протягом життя, раптом стають невинними непорозуміннями. Ось мій чоловік як не вмів робити красиві фото, так і не вміє. Правда, це так мило, підписала Єфросиніна. Зате он скільки друзів, рідних, колег привітали вас, Машуня, вся стрічка майоріла вашими вдалими фото та відео. Тому не сваріть там дуже чоловіка. Володимир Остапчук. Вже офіційно після гучного розлучення днями відомий український телеведучий показав свою обраницю в інстаграм і поділився ось таким романтичним знімком із новою коханою. Знайомтесь, моя любов, моя Христина, ми міцно тримаємось за руки і я тебе люблю, а це головне, підписав Остапчук. Також Володимир детально описав їх історію знайомства і подальших стосунків та подякував коханій за те, що вона витримала весь шквал негативу і в усьому підтримує його. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки!